Вступився за Манафорта, але з помилуванням не поспішає. Президент США Дональд Трамп пішов радитися до адвоката, як йому вчинити з колишнім очільником його передвиборчого штабу, якого визнали винним у податковому шахрайстві. Чи буде помилування Пола Манафорта? Про це і не тільки. Дивіться далі. Пол Манафорт винен і найімовірніше опиниться за ґратами, якщо, звісно, його не помилує президент. Та поки підтримку від Трампа колишній очільник його передвиборчого штабу має тільки на словах. Я з повагою ставлюся до того, чим він займався і через що йому довелося пройти. Він багато років працював на Рональда Рейгана, Боба Доула. Його фірма, гадаю, надавала послуги Маккейну. З приводу деяких звинувачень, які йому закидають, гадаю, кожен політконсультант у Вашингтоні свого часу робив те ж саме. Порадившись зі своїм адвокатом, Дональд Трамп вирішив поки що нічого не робити і цю тему більше обговорювати не хоче. Позицію Трампа озвучила речниця Білого дому Сара Сандерс. Пола Манафорта звинувачують, зокрема, в тому, що працюючи в Україні на команду Віктора Януковича, він заробив $60 мільйонів, а податків не заплатив.